6 квітня урочистою літургією Вечері Господньої розпочалося пасхальне триденнє у Львівській митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії. Святу месу очолив львівський митрополит архієпископ Мячеслав Мокшицький. Після літургії слова, згідно з традицією, яку започаткував сам Христос на останній вечері, архієпископ зняв літургійні шати, аби омити та поцілувати ноги 12 чоловікам, як Ісус апостолам. Після завершення святої меси святі дари були перенесені до темниці, а з вівтарів зняті всі покривала до Великої Суботи. Вже традиційно у Великий Четвер молодь від імені цілої парафії привітала священників та єпископів з днем встановлення таїнств священства та Євхаристії. Єпископів, помічників Леона та Едварда, щоб вони через дію Святого Духа Thank you.